Коли кашлянула при мамі, Єва? Ну от, а я тобі казала роздягнений ходити, тепер маєш. Та воно просто залоскотало мене. Залоскотало, то знаєш, за тебе залоскотало в сраці. Та я водою подавилась просто. Якою водою? Де вода? Де вода стоїть? Ти покажи мені. Ну, я маю на увазі слиною. Якою слиною? В тебе що, слини забагато в роті? Поясни мені. Так, вже пішла полоскати горло і пити таблетки. Добре. І ніякі гулянки тепер. Ну, мамочка, ну ні. Фух.